Нині в області мешкає лише троє визволителів – Михайло Єрлін, Яків Чуль та Олексій Ліхтарович. Альошка і Мішка. Це Олексій і Мішка, учасники бойових дій в районі Ковеля. Ми з 25-го року. Він в березні місяці народився, і йому 93 виповнилося. А мені 9 грудня теж виповниться 93. Я на фронті пробув 460 днів, ночей і днів. Я на фронті пробув 460 днів та ночей. Майже півтора роки. Нам, старшому поколінню, образливо те, що на це місце святе прийшло мало людей. Немає молоді чомусь. Мало народу, мало. Нет молодежи почему-то. Цього року відзначити 74-ту річницю визволення України від нацистських окупантів на меморіальний комплекс «Вічна слава» прийшло небагато краян. Серед них – Тамара Токарчук. Я народилась в 1942 році. Я народилася у 1942 році. Вивозили нас німці примусово у 43-му році, коли мені був тільки один рік. Вивозили з мамою і з братом старшим. Вивезли з мамою і братом старшим. Брату було 5, а мені 1. У Литву ми попали, там була німецька окупована зона. Це все, що я пам'ятаю з маминих слів. Мама розказувала, що привезли нас у Литву, і там господарі нас розібрали по господарствам. Ми там були до 44-го, потім прийшла Червона армія і визволила Литву. Тоді ми повернулися додому, і вдома була така розруха. Вдома була така розруха.